Понад два десятки обшуків в Одесі. Одна з масштабніших корупційних схем останніх років. Детективи НАБУ навідались до домівок і офісів чиновників мерії. Їм інкримінують незаконне відчуження міського майна. В Одеському територіальному управлінні НАБУ розповіли. Йдеться про купівлю за завищеною ціною сумнозвісного заводу «Краян» та ще кількох об'єктів. Докладніше далі. 2 липня, 10.00. Вулиця Грецька, 5. Проводиться слідчі дії. Звертайтеся в прослужбу НАБУ, вам все повідомлять. А це завод «Краян», аеродром «Застава-2» та шкільний. Що спільного між детективами НАБУ, колишнім заводом, аеродромом та чинним мером міста? 4 кримінальні провадження і найнахабніша афера за останні десятиліття. Принаймні, за оцінками слідства, загальна сума збитків – 500 мільйонів гривень з міського бюджету. Привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, в особливо крупних розмірах, або організованою групою. Крім того, це частина 2 статті 304 Кримінального кодексу України. Це також зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Крім того, це частина 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Це легалізація або відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом, також організованою групою. Справу щодо заводу «Краян» розглядають вже не перший рік. Мера Одеси Геннадія Труханова та інших чиновників Одеської міськради підозрюють у незаконному заволодінні з бюджету значної суми – понад 90 мільйонів гривень. На думку слідства, вони спочатку продали будівлю колишнього заводу за 4 мільйони гривень, а через деякий час викупили за 185 мільйонів гривень. Вже під час слідства компанія-продавець вирішила зробити знижку – понад 90 мільйонів гривень. Одна частина кримінального провадження по цій справі зараз знаходиться на розгляді в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. По справі аеродрому «Шкільний» та «Застава» НАБУ готується скерувати матеріали для подальшого розгляду у суді. Та питання, чи дійде діло до покарання, залишається відкритим. Деякі журналісти вважають, завдяки тому, що справу розглядатимуть в антикорупційному суді в Києві, шанс є. На самом деле эти обыски, они уже показатель того, что к выборам наш Геннадий Леонидович имеет шансы просто не дойти до них, до выборов. Да и, в принципе, очень многие политики сейчас могут понести большой ущерб из-за того, какие документы сейчас находит Национальное антикоррупционное бюро в рамках этих всех обысков, изъятий документов. Вот. И, в принципе, я считаю, что шансы есть на то, что виновных в таких глобальных хищениях нашего с вами имущества накажут. И я надеюсь, накажут их хорошо, так сильно и надолго. Костянтин Цхов-Рибашвілі, голова люстраційної комісії в Одеській області, каже, детективам вдалося знайти навіть більше, ніж очікували. Окрім тих 4 кримінальних проваджень, які вже розпочали, можуть з'явитися і інші. Фігурантами яких, ймовірно, стануть Володимир Галантерник, Геннадій Труханов та його заступник Павло Вугельман. Пройшла масштабна спецоперація, в якій ще раніше невозможно було провести, наприклад, одновременно 20 обысков. Вот. И это большое количество сотрудников, которые задействованы были в этой операции. И хороший знак тот, что она удалась. То есть не было холостых выстрелов, фактически везде вышли с результатом. И говорит о том, что то есть ребята могут работать. Наразі всі матеріали, вилучені при обшуках, направили на експертизи. Це флеш-карти, чорна бухгалтерія, телефонні розмови та СМС-листування. Це також факти незаконного придбання будівель заводу «Краян». Це факти щодо викупу Одеської міською радою власної земельної ділянки під нерухомим майном авіакомпанії «Одеса» для розширення кладовища «Західне» в місті Одеса. Також це факти викупу з порушенням норм діючого законодавства комунального майна в місті Одеса. Крім того, незаконне заволодіння земельною ділянкою під аеропортом «Шкільний». Кожне з них розслідувалося окремо, але в подальшому ми встановили, що є певний зв'язок між всіма, і тому вони були об'єднані і сьогодні проводяться певні слідчі дії. Івана Герасимчук, Надія Бондаренко, Олексій Філіпов, Євген Руденко. Підсумки тижня. 7 канал.